Джаред Лето, Олег Винник, Джамала Дзідзьо і Дмитро Комаров в одній майстерні. Іванна Морем з Луцька створює кумирів вдома з тканини, дротиків, синтепону і ниток. Свої вироби називає лялями, а натхнення шукає у самих людях. Свою першу лялю майстриня зробила 10-річчя тому. Перша лялька була взагалі там з якихось клаптиків тканин, з тюлю. Якщо що, якісь є цікаві образи, вони чіпляють якось, і тоді я створюю для себе, наприклад, лялечки з образів. Щоб зробити одну таку ляльку, потрібно кілька годин. Проте багато залежить від складності матеріалів, розповідає Іванка. Особливо цінна для самої майстрині лялька Джареда Лето, відомого американського актора і музиканта. Мені дуже перше хотілося, щоб він побачив ту ляльку, щоб він дізнався. Я в це дуже вірила і дуже довго над цим працювала, я постійно її постила в Твіттер. І пройшло багато часу, поки він її помітив. Я сподівалася, звичайно, що зможу коли-небудь йому її подарувати. Ось, і в принципі, цього року це відбулося. А от ляльку Олега Винника Іванна зробила для мами. На думку майстрині, симпатично вийшли і міні Дмитро Комаров, співачка Джамала, телеведучий Олексій Суханов і навіть Джек Горобець. 3 роки тому Іванна отримала патент на свої ручні творіння. Зараз дівчина продає і надсилає їх у різні кутки України. Чимало робіт майстрині є й за кордоном. Розпочинати свою справу варто із подолання страху, який іноді зупиняє, впевнена Лучанка. Всі, хто починають якусь справу, націлені вже відразу на результат і дуже хочуть, щоб швидко та справа вистрілила, дала якісь дуже очевидні такі плоди, то не гнатися за тим кінцевим результатом, насолоджуватись процесом. І дуже велике значення має віра в себе. Особливо, якщо та віра підкріплена ще вірою якихось важливих людей. Якщо любити те, що робиш, усе обов'язково вдасться, радить молоді майстриня з Луцька Іванна Морем.